Не прийняті закони для військових, реформи на зустріч бізнесу та тренер сестер Бондаренко у Кам'янці. Головні теми останніх 7 днів у підсумковому випуску новин на телеканалі ТІ8+. Добровольцям не бути учасниками бойових дій. Більше того, лікувати їх будуть теж не за бюджетні кошти. Цього тижня парламент провалив голосування щодо двох законопроєктів, які мали б полегшити повернення до нормального життя тих, кого поранили на війні. Нині ж держава і так ледь знаходить копійки на першу медичну допомогу фактично з поля бою, та потім їх залишають напризволяще. Тетяна Збараш зустрічалася із тими, хто тепер не дочекається допомоги від держави, яку він захищав. А коли случилась в нашій країні така біда, і коли Сережу сказали, що він готується на АТО, Саша сказав: мам, я його не залишу, я теж тим. І добровільно пішов у інкомат. Так, двоє синів пані Тетяни, Сергій та Сашко, потрапили до зони проведення антитерористичної операції. Один із них у складі 8-го окремого полку спеціального призначення, а інший пішов добровольцем. Сьогодні і один, і інший захищають нашу державу на передовій. За Сергія жінка спокійна, переконує, у нього командир від Бога, своїх підставляти не дає. Я дуже такої нагоди хочу сказати велике спасибі командиру полку Нічаєву Олегу Олександровичу, великий йому уклін за наших дітей, за збережені життя. А за іншого сина Сашка у жінки болить серце. Вона вже перерахувала не одну пенсію, аби йому допомогти. Пані Тетяна звертається до усіх небайдужих підтримати їхню бригаду. Там сьогодні служать 9 подолян. Тактичні рукавиці треба, тактичні очки. Надлокотники, надколінники, чехли на каски, 9 штук треба, берці облігчонки і аптечки дуже просять, аптечки, лейкопластири. До проблем на війні додалися і тутешні. Жінка подала документи на земельну ділянку у одному із населених пунктів Хмельницького району. Відповіді досі не отримала. Проблем у добровольців вистачає із отриманням посвідчення учасника бойових дій. Больно, обідно, що наші люди байдужі до цих дітей, які захищають не тільки мою сім'ю, а всю нашу Україну. І таких історій сьогодні чимало. Пан Михайло – ще один військовий із зони АТО. Сьогодні він знаходиться у Хмельницькому обласному госпіталі ветеранів війни. На харчування щоденно виділяється 35 гривень на кожну особу, яка лікується в госпіталі, і 40 гривень на кожну також особу виділяється на забезпечення медикаментами. Цього вистачає на госпіталі? На жаль, ми всі розуміємо і бачимо, що цього не вистачає. Медики кажуть, роблять усе можливе, аби по максимуму забезпечити пацієнтів необхідним. Позитивно про роботу цього персоналу відгукується і сам військовий. Чоловік тут лікується вже декілька тижнів, а ось про підтримку держави і на сході, і в тилу відповідає. Не хочу сказати спасибо волонтерам, що люди допомагають, а держава нас не знає. Держава дала один камуфляж, що його раз постирав, він став отакий от. І одну пару ботинок, вони вже мене порозлазилися. Все, якби не волонтери, оце що, входимо в форму і за свій щот купляємо. А так нічого ніхто нам не дає. Вже інша лікарська установа – Хмельницький протезний завод. Тут ставлять на ноги двох інших атошників – Олега Федорчука та Олега Кравця. Один з ампутацією лівої голені і другий з ампутацією лівого бідра. И, как вы сами видели, вторые сохранившиеся конечности у них не опорны. Это последствия минно-взрывного ранения. Это оскольчатые, многооскольчатые переломы, где есть репозиция костных отломков. То есть опорные оставшиеся конечности сохраненные, они у них находятся в аппарате. Поранення важкі, тому лікувати потрібно довго, кажуть у закладі, та запевняють, коштів та обладнання для цього вистачає. Ті ж пацієнти, котрих вже поставили на ноги, сьогодні приходять у цей медичний заклад, аби ділитися досвідом користування протезами з пацієнтами з АТО. На підприємстві вже багато років протезуються не тільки воїни Афганістану, але й воювавши в інших
странах, о которых, возможно, мы не имели до этого информации, пациенты довольны, и сейчас они в качестве волонтеров приходят к нашим воинам АТО. Ой, я вже довго, 19 лютого, я в Харкові був тиждень, в Вінниці був півтора місяці, ну і вже тут знаходжусь, з 8 квітня. Допоки чоловік був у шпиталі, лікували безкоштовно, а після того, як поставили апарат, який рятує праву ногу, родина постійно купує знеболююче. Держава нічого не компенсує. Навіть і так от, як учасник бойових дій, я ще 2008 року я, ну, перебував за кордоном, отримав це, учасника бойових дій. Навіть коли там лікувався, допустим, там, ну, просте навіть таке захворювання, там простуда, там цього. Ну, я не буду говорити на камеру, якщо хочете, з камеру вам скажу, що були які нюанси. Нічого держава не компенсує. У нас сьогодні на черзі, а це дико говорити слово навіть черга, стоять учасники АТО, які отримали важкі поранення і втратили кінцівки, чи це ноги, чи руки, і їм потрібні протези, але в нашій державі немає, знову ж таки, фінансування, і вони не можуть отримати. Коли на профільному комітеті мене підтримали і Міністерство оборони, і Міністерство соціальної політики, і Міністерство охорони здоров'я, сказали, що дійсно цей законопроект тимчасово, детерміново потрібний, так голова комітету, який є від блоку Петра Порошенка, сказав, ні, ми його не будемо підтримувати, тому що це буде додаткові витрати з бюджету. Так, шановні, на що витрати? На наших учасників АТО, яких забезпечує на фронті сьогодні волонтери, їхні батьки і так далі, ну аж ніяк не держава. Відповідно, даний закон не був проголосований. Та й про сьогоднішні обіцянки перших осіб держави військові без саркастичної посмішки не говорять. З 1 лютого було це, що президент сказав, буде платити за 1000 гривень за кожен день перебування під обстрілами. За підбитий БТР там 12 тисяч, за підбитий танк 40 тисяч, за РСЗО 70 тисяч, за літак збитий 112 тисяч. Багато питань до обіцянок є і у іншого пораненого Олега Кравця. На передвиборчій кампанії Петро Олексійович сказав, що після того, як він стане президентом, через 2 неділі він якимось чином зможе допомогти, щоб закінчилася ця війна. Зараз уже рік пройшов, навіть такого реального натяку немає. Кожен документ має бути з ногами. Так, про отримання різноманітних довідок говорить пан Олег. Та додає, благо, що є родичі та нормальні командири. Більше самому треба, знаєте, от, як кажуть у нас в Україні, що кожен документ має бути з ногами. Для того, щоб якийсь документ зробився, не необхідно, щоб його десь носили, хтось десь допомагав. Ну, мені, звісно, що дав Господь хороших командирів, от, і сім'ю нормальну, в мене так все, знаєте, більш-менш нормально. За офіційними даними, на початок лютого на Донбасі поранені близько 1000 бійців. В госпіталях знаходяться 745 військових. Понад 60 потребують протезування в Україні або за кордоном. Цього пленарного тижня було винесено ряд законопроєктів, які спрямовані на захист кожного захисника вітчизни. Першим став законопроєкт щодо медичного забезпечення учасників бойових дій. У нас надзвичайно велика кількість важко поранених. Це більше 1700 чоловік, які були в різних складностях поранень. Вони лікувалися в початковійськових госпіталях. Після того, коли вони демобілізовуються, їм потрібно проходити лікування в себе на місці, вдома, а також закуповувати ліки. І ми розуміємо, що рік, два і три можуть бути потрібні ці лікування, реабілітація. Для цього необхідні кошти. І в нас сьогодні держава не передбачує ні копійки фінансування на закупівлю чи на компенсацію за ліки, які будуть виписані саме за рецептом лікаря безпосередньо учаснику АТО. Також проведення реабілітації і так далі. В моєму законопроєкті чітко прописаний був механізм, як надавалася компенсація за купівлю медикаментів. Ще один законопроєкт стосується надання добровольцям статусу учасника бойових дій. Процедура надзвичайно є бюрократична, довга, потрібно підтвердження, доказ того, що ти перебував саме в зоні проведення антитерористичної операції. І відповідно, ці мінімальні пільги, які є передбачені законом, також сьогодні учасники АТО не отримують, тому що в них немає цього статусу. В моєму законопроєкті був прописаний чіткий механізм, де в 3-денний термін після звернення учасника АТО процедура, як він отримує учасника АТО. Дуже забюрократизована система,
Я не скажу, що там всі командири доволі відповідально ставляться до моменту оформлення. Там є теж проблеми. Але в плані реалізації своїх прав доволі слабо працює виконавча влада. Я би сказав, що на сьогоднішній момент негативна оцінка дій виконавчої влади. Та незважаючи на факти, наведені парламентарем, інші народні обранці їх не підтримали. Після декількох невдалих спроб депутати повернули цей документ на доопрацювання, яке триватиме кілька місяців. Тому військовим залишається лише чекати. На щастя, ці люди єдині і щирі у своїх намірах, на відміну від тих, хто сидить під куполом. Ми не думали, що така стане у нас дружна, як кажуть, країна. Там один брат за брата, там молодці. Так що москалів не пустимось. Ініціативи, які не стали реформами. Замість того, аби зменшувати фіскальне навантаження і на бізнес, і на простих українців, цього року у нас з'явився ще десяток нових зборів та податків. Додатковий імпортний збір, податок на нерухомість, на пасивні доходи, збір до пенсійного фонду при купівлі іноземної валюти, військовий збір та стягнення зі спадку. Додалися до уже існуючих майже 20 відрахувань до казни. Натомість експерти кажуть, аби реанімувати економіку та усю фіскальну систему нашої держави, їх кількість потрібно зменшити до 9, а у самих працівників податкової забрати каральну функцію і зробити із них сервісну службу. Детальніше про реформування нам розповів Ілля Несходовський, експерт реанімаційного пакету реформ. Скажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся? Чому, власне, ви стали експертом з податкової реформи? І коли я прийшов, я мав достатню компетенцію як і в науковій сфері, так і в практичній сфері, яка дала мені можливість, скажімо так, реалізувати. Потім ми розробили концепцію, розробили групою, я представив цю концепцію на Міністерство економіки. Міністерство економіки сприйняло цю концепцію слушно, дало цю концепцію на розгляд Кабінету міністрів, безпосередньо пану Яценюку, але внаслідок того, що наша концепція була достатньо, скажімо так, можливо, в певній мірі радикальна. Її не сприйняли, а все ж таки прийняли ту концепцію, яка альтернативну, яку запропонувала Державна фіскальна служба і Міністерство фінансів. І як наслідок ми її бачимо прийняття 28 грудня 2014 року. Окремо можу виділити із всього того, що ми запропонували, про що лише тільки одна пропозиція – це зменшення єдиного соціального внеску. У вас розроблена і різна система оподаткування для різного виду бізнесу, тобто для мікро, для макро, так і для монополій. Чим, власне, вони повинні відрізнятися? От податок на доходи, чим мають тут відрізнятися? Чи можна ті правила, які ми висуваємо для крупних компаній, які мають можливість найняти бухгалтерів, аудиторів, мати крупну бухгалтерську службу, забезпечити електронний документообіг, взагалі документообіг повноцінний, такі ж самі вимоги висувати до людини, яка займається маленьким своїм бізнесом, наприклад, там ремонтує взуття. Тобто, звичайно, для них має бути різний підход. На сьогоднішній день це реалізовано за допомогою, є спрощена система оподаткування, декілька груп, перша, друга, третя група, які якраз і мають різні підходи. От, в принципі, ці підходи мають бути закріплені і посилені. Тобто, наприклад, якщо ви хочете займатися власним бізнесом, у вас має бути максимально простий старт і з точки зору оподаткування, і з точки зору започаткування бізнесу, і з точки зору контролю цього бізнесу. Наприклад, я плачу лише тільки певну суму, я займаюся бізнесом, мене ніхто не чіпає. Тобто необхідно максимально спростити, в той же також і те, як я це веду. Далі потім, якщо я зростаю, то у мене ускладнюється. У мене, наприклад, контролюються лише тільки доходи. Я сплачую, як, наприклад, сьогодні третя група, певний відсоток від тих грошей, які я отримую. І це також мені, контроль з боку податкової, він набагато менше. І сплативши цей відсоток, то мене не чіпають, мене менше контролюють, на мене менше здійснює тиск, і, в принципі, я продовжую розвиватися. Коли я вже виріс до того, що я маю можливість розширити свою діяльність, коли я маю можливість наняти бухгалтера, то, відповідно, я переходжу вже у вищу категорію, в якій я дійсно маю бухгалтерію, які ведуть облік доходів, витрат, які допомагають мені ефективно управляти своїм бізнесом. Монополії на сьогоднішній день – це найбільше неплатники податків України. Тобто вони, враховуючи ту суму, яку вони на сьогоднішній день є, вони платять по відношенню до суми, які вони отримують, найменше –
у відсотковому значенні. Звичайно, це є несприйнятним в такому випадку. Але тут не питання різної системи, а питання підходів. Тут більше, якщо ми говоримо про монополію, має працювати антимонопольний комітет і має плата бути певна плата за монопольне становище, яке мають вони на ринку. Повинна бути, власне, зміна і в ставленні і самої фіскальної служби до людей, і навпаки. Що плануєте робити у цьому? Каральна функція податкової має змінитися на сервісну службу, яка буде допомагати бізнесу заробляти гроші, розвиватися, а не так, як зараз, фактично витягувати останні гроші з усіх платників податків для того, щоб наповнювати бюджет. Для цього необхідно запровадити максимальну кількість різноманітних сервісів. Зокрема, наприклад, вже має достатньо давно запрацювати електронний кабінет платника податків, в якому він може подивитися, яку звітність він має здавати, в які терміни він має здавати, коли він має сплачувати податки, яка у нього заборгованість, те листування і те спілкування з податковими органами, які є на сьогодні. Мені зателефонували, сказали прийти, ми подивимося щось, ви будете там пояснення. Такого не має бути. Має бути прийти електронний лист, який фіксується, в якому чітко визначені ті питання, які ставить до мене інспектор. Так само через електронний лист я йому на всі ці питання відповідаю, і ніякого приватного спілкування, яке по факту часто є і основою для корупції. Ті зміни в податках, які ми пропонуємо, також до цього відносяться. Наприклад, якщо ми візьмемо податок на прибуток, а ми в цьому контексті пропонуємо змінити порядок сплати цього податку, перейти до оподаткування так званого розподіленого прибутку. У випадку, якщо ви отримали прибуток і залишаєте його на підприємстві, по факту реінвестуєте свою діяльність, починаєте її розвивати, то ви не сплачуєте цей податок. І тільки тоді, коли у вас уже ви хочете виплатити дивіденди засновника, акціонерам цієї товариства, ось тоді ви відповідно і сплачуєте його. Тобто це дозволить знайти наш внутрішній ресурс. Ми усуваємо податківців від контролю наших витрат. Податківці мають контролювати виключно лише тільки платіжку, суму, яку я вирішив спрямувати на дивіденди. Ми пропонуємо зменшити ставку ПДВ при розрахунках між платниками ПДВ в 2 рази. Вона має бути 10%. Таким чином, коли ви купуєте, наприклад, основний засіб, ви вже за нього не платите 20% ПДВ, а лише 10% ПДВ, відповідно, це збільшує ваші інвестиційні можливості. Крім того, це зменшує корупцію в митних органах. Чому? Тому що сума податків, які ви маєте заплатити, вона стає менше. А якщо вона стає менше, відповідно, і можливо мені просто легше заплатити, ніж потім, відповідно, якимось чином платити хабарі митникам, щоб вони пропустили, занизили вартість або якимось іншим чином дали мені можливість провести цей товар. Плануєте реформування оцих фондів з тимчасової втрати працездатності, все об'єднати в один. Що це буде за фонд і яким чином він буде працювати? Об'єднання цих фондів, по-перше, зменшить відповідно витрати на їх адміністрування, а також зробить прозорий механізм, який буде говорити лише тільки про те, що відшкодування коштів здійснюється тільки з тої суми втраченого заробітку, який у вас є. Чи вже є якісь цифри, які, скажімо, отримує плюси від цього держава в податках? Чи прораховували ви це? І, знову ж таки, якісь суми, які, можливо, зекономляться або, навпаки, отримуються громадянами її? Держава має хоча б радіти від того, що вона отримує стільки, скільки вона отримала в минулому році. А бізнес, ми пропонуємо механізм, який не зменшує надходження до державного бюджету, але зменшує мої фактично інвестиції, мої вкладання. І саме це дозволить мені розвивати, тобто тут внутрішні інвестиційні ресурси та податок на розподілений прибуток, та відповідно зменшення ставка податку на додану вартість при розрахунку між платниками ПДВ, це зменшення єдиного соціального внеску і зменшення навантаження на фонд оплати праці. Тобто все це дасть мені можливість відповідно зменшити свої витрати. Держава від цього, як я вже сказав, тільки виграє. Стадіон як музей. Головна спортивна арена Хмельницького цього сезону для вболівальників закрита. Там не грає чемпіонат області з футболу, не проводять інші спортивні змагання. 4 роки тому міська влада почала реконструкцію легкоатлетичних доріжок на стадіоні Поділля. Попри це, ще минулого року там проходили матчі навіть аматорського чемпіонату України. Та з нового вхід на арену закрили для усіх. Але кілька тижнів на стадіоні таки зіграли свій поєдинок регбісти.
Через який вхід пускають обраних на арену, з'ясовувала Юлія Грищук. 65 років тому, 16 травня, відбулось офіційне відкриття стадіону «Динамо». Спортивну арену звели на місці занедбаного іподрому. Вже на початку 1960 року хмельницька футбольна команда «Динамо» одержала статус майстрів та право виступати у чемпіонатах СРСР. Та виявилось, що міський стадіон не відповідає вимогам проведення матчів такого рівня. Тож тодішніми керівниками було прийнято рішення про перебудову спортивної арени. За 3 місяці його перетворили на сучасний стадіон. Збудували нові залізобетонні трибуни на 10 020 місць із роздягальнями, душовими, сауною та медпунктом. Були встановлені щогли електричного освітлення, якого в той час більшість стадіонів не мала. І вже 24 квітня того ж року хмельницькі динамівці зіграли першу гру на власному полі в рамках чемпіонатів СРСР. Продовж кількох десятків років наша команда збирала повні трибуни глядачів та тішила їх своїми видовищними матчами. Хмельницьких футболістів тоді знав чи не увесь Радянський Союз. З 1978 року стадіон отримав нову назву, відому нам до сьогодні – Поділля. Та вже з 90-го року в історії стадіону почалася чорна смуга. 25 років цей стадіон не діє. Єдиний обласний центр в Україні, де немає жодного стадіону. Місто не може називатися містом, якщо в нього немає стадіону нормального. Зробили стадіон футбольний. І бувший голова міськвиконкому приступа урочисто оголосив, оце одне кращий стадіон в Україні. Мабуть, він не бачив тих стадіонів в Україні, які вони повинні бути. У 2011 році місцева влада знову взялася за реконструкцію спортивного комплексу. На його відновлення було виділено з місцевого бюджету більше ніж 90 тисяч гривень. За ці кошти виготовили проектно-кошторисну документацію. У 2002 році з коштів державного бюджету виділили більше 5 мільйонів гривень. Втім, засвоїти усю суму не вдалося. За 1,5 мільйона Мільйони, які засвоїли, зробили лише незначну частину роботи. Решту коштів казначейство й досі не пропустило. Та навіть якщо гроші невдовзі надійдуть, хоча в нинішній ситуації навряд, використати їх з тою користю, як тоді, сьогодні навряд чи вдасться, запевняє директор дитячо-юнацької спортивної школи №1 Василь Янків. Потрібно зробити новий перерахунок кошторисної частини. Документація виготовлена у 2011 році. Пройшло 4 роки. Інфляція за цей час становить близько 400%. Тобто ціни, які були 11-х і сьогоднішні, не сопоставні. План реконструкції вже готовий. На ньому є усе необхідне для проведення спортивно-масових заходів. Втім, коли намальоване на папері стане дійсним, невідомо. Ось декорації про початок виконання будівельних робіт, яка відкрита на сьогоднішній, діюча і яка має юридичну силу, що стадіон, іменно трибуни, бігові дорожки знаходяться на реконструкції. Футбольне поле, так, його не задіювали, його не використовували для реконструкції, його не трогали. Але навколо футбольного поля є проблеми по техніці безпеки учасників змагань. Прибули, бачили перепади 10 см між футбольним полем, лівнєвою системою і асфальтом. У випадку травмування футболіста всю відповідальність несе балансоутримувач. Повністю. В тому числі і кримінальні. Попри те, що грати на полі заборонено з 2011-го, минулого року на стадіоні все ж проводили спортивні змагання. Було підписаний даний документ про те, що всі керівництво області, місто, пожежники, міліція, санстанція та інші служби, вони в курсі така ситуація і все-таки надають дозвіл на проведення таких заходів. Ну, за умови там зменшення ширини поля, ми були його зменшили, щоб подальше від бігових доріжок все-таки зробити зону безпеки не 1 метр, а декілька метрів, щоб було запас. За умови дотримання там вимог безпеки громадського порядку. На свій страх і ризик організатори влаштовували на Поділлі і футбольні матчі, і регбійні. Однак цього року відповідні документи підготовлені не були, тож проводити на полі будь-які спортивно-масові заходи не дозволялось нікому. Ми зіштовхнулися з величезною проблемою, яка стосується саме місцем проведення цих змагань.
Зважаючи на той факт, що минулий сезон ми проводили усі свої домашні матчі на всіх рівнях на стадіоні Поділля, цьогоріч нам, на жаль, було відмовлено міською владою у наданні цього стадіону, мотивуючи це тим, що стадіон знаходиться на стадії реконструкції. Та, як відомо, не існує правил без винятку. Ним і стала регбійна команда «Хмельницький», які дозволили влаштувати матчеву зустріч на полі з івано-франківською командою. Порядку ісключення, да. Як така, тому що ставилися форс-мажорні обставини, всі спортивні наші бази були зайняті проведенням інших заходів. Самі ж регбісти кажуть, що про реконструкцію на стадіоні Поділля чули. А ви знаєте, що зараз знаходиться стадіон Поділля на реконструкції? Ну, чув таку інформацію. Хто вам дозволив грати на стадіоні, в якого немає паспорта? Я вам по телефону спілкуватися не буду. Що це за прикол? Ви футбольні, блядь, ці подмітки чи що? А хто вам дав дозвіл, можете сказати? Скажіть, ви футбольні подмітки? Ви мені відповідьте спочатку. Кирилл, взагалі вже. Просто цікаво, що... Та от хто дав дозвіл грати його команді на арені, котра закрита для усіх інших, Олег не каже. Більше того, звинувачує нас у замовності телефонного дзвінка. Далі все, що ми вислухали від головного регбіста області. А що тобі футболісти заплатили, щоб мені позвонити, скажи мені. У нас продажні СМІ, ти хочеш, щоб я зараз всі канали роздувачі передав, а? Я так можу зробити, дуже просто, всі СМІ зараз будуть знати. Що мені дзвонять і спрашують провокаційні питання і тягнуть масу за футбол. Розумієте, просто стадіон знаходиться на реконструкції. Що ви говорите? На ньому грати... Може знаходиться, може не знаходиться. Я при чому тут, скажіть мені? Знаєте ви, що стадіон знаходиться на реконструкції? Не знаю. Проект буде Хмельницьким грати і грати буде на центральному стадіоні. Передайте там, десь там, напишіть у себе ще. Це я вам... Ответственно заявляю, как президент Федерации регби Смоленской области, что регби будет играть в Подолье. Будет ли там футбол? Вопрос другой. Ймовірно, пан Олег у схожому тоні домовлявся за стадіон із його дирекцією. У тих, хто досі не має доступу до арени, плани інші. Зокрема, НФК Поділля найближчим часом організує акцію протесту під стінами міськради. Актив, спортивний актив області, наші вболівальники, взагалі наша вся структура. Ми на сьогоднішній день готуємо можливість проведення безстрокової акції протесту під стінами міської влади. Для того, щоб достукатись до наших чиновників, до людей, які мають і зобов'язані виконувати свої прямі обов'язки, я маю на увазі Вешка Валерія Івановича, Янкова, ці люди, які зобов'язані просто йти на зустріч людям, які займаються розвитком футболу. Чому ж одним можна, а іншим зась? Після закінчення надуспішного для нашого краю футзального сезону настає футбольний. Тому питання, де все розгортаються баталії, досі відкрите. Ракетки та тенісні м'ячі. У Кам'янці-Подільському започаткували ще один фестиваль. До форпосту та республіки тепер додався і зелений апельсин. Більше ніж 70 маленьких спортсменів з усієї України на 4 дні з'їхалися сюди, аби продемонструвати і удари з льоту, і бекхенди тощо. Слідкувала за змаганнями тренерка українських тенісисток Альони та Катерини Бондаренко, вона ж і їхня мати Наталія Ісакова. Смеші, нетболи та бекхенди – ці маленькі ручки уже вміють вправно виконувати складні тенісні прийоми. Чи не з пелюшок займається тенісом 4-річна Поліна? Для її сім'ї це не просто спорт, але фактично сенс життя. Старші сестри Бондаренко своїми досягненнями у тенісі відомі на увесь світ. Це мої Бондаренко, як ми граємо. Вони отримали кубок. Я дуже хочу стати, як вони. Я люблю грати. Просто тяжело играть. Если аут, не надо трогать. А если попал, играть. А ты проигрывала когда-то? Когда-то да, проигрывала. Если отбиваешь аут, проигрываешь. Вот один раз я отбила аут. И трошки проиграла. А потом я не отбивала аут. Папа подсказал, что нельзя аут отбивать, а потом я не отбивала.
Братик Поліни Гришко теж планує стати чемпіоном. Каже, складного у грі немає нічого. Береш до руки ракетку і відбиваєш м'яч. Давно граєш ти вже? Да. Скільки времени? 8 лет. 8 лет. А тебе скільки лет? 4. 4. І вже 8 граєш, да? Мама Гришка і Поліни, вона ж і їхній тренер, і головний суддя змагань Наталія Ісакова-Бондаренко, каже, навчати тенісу своїх дітей набагато важче. Чужих проще. Проще, тому що вони сприймають мене як постороннього чоловіка, якого треба слухатися. Вот. Я нахожу чудесне взаєморозуміння практично з усіма маленькими дітьми. І сама тренірую маленькі, мені дуже подобається. Вот. А лично зі своїми – це, звісно, щось. 3 Бондаренко було, жару давали, тепер ці двоє ще круче. Та й підхід до маленьких тенісистів непосид має бути іншим. Заняття для маленьких, зовсім 4-літніх, у нас займаються не по часу. Потому что их сконцентрировать на большой промежуток времени нереально. Вот. Поэтому у них и матчи немножко короче, чем у взрослых людей. Даже не немножко, а намного короче. Вот. Потому что теряют концентрацию, потом одним и тем же делом долго заниматься маленький ребенок не может. Попри те, що теніс – гра цікава та корисна, займатися ним у нашій країні і досі фактично ніде. Пані Наталія розповідає, що коли починали грати у теніс старші Бондаренко, сподівалася, що зміниться. Фінансування немає, корти то ми собі построїли самі. Здесь теж вот ентузіасти самі построїли корти, самі встановили, тому що те, що я бачила на Пасху, приїжджала, то там грати було невозможно. Там трава була по пояс, корти криві, коси, забори поломані. І зараз приїхала, то я, звісно, удивлена дуже, що за такий короткий проміжок часу так можна було потрудитися і встановити корти. Це здорово. Організатори зізнаються, ідея тенісного турніру для дітей дійсно з'явилася спонтанно лише 3 тижні тому. За такий короткий проміжок часу встигли привести до ладу усі закинуті корти. Ми привели в порядок корти центральні на центральному стадіоні, які були в занепаді останніх 15 років. Тобто, дякуючи друзям, міській владі, тобто, спільно з такої підтримки, ми практично привели їх в порядок, і якщо проходить на них вже міжнародний турнір, і ніхто не сказав, що вони погані, значить, це вже великий плюс. Чиновники міськради кажуть, спрацювали організатори дійсно по-європейськи. Фінансування ані від держави, ані від муніципалітету не чекали. За власний кошт відремонтували корти. Тепер на них тенісом займатися можуть усі охочі, і до того ж безкоштовно. Спочатку створили інфраструктуру. Вона вже існує в нас в Кам'янці-Подільському, саме завдяки тому, що готувалася підготовка, йшла підготовка до організації цього фестивалю. Вдалося в Кам'янці-Подільському відтворити 5 тенісних кортів. Зараз вони абсолютно готові для того, щоб проводити фестивалі такого і навіть вищого рівня. Тому, зрозуміло, ця інфраструктура потягне за собою розвиток цього виду спорту в Кам'янці-Подільському і переведе його на зовсім інший рівень. На новий фестиваль запрошували і маленьких тенісистів із Польщі та Прибалтики. Однак через складну ситуацію на Сході ті приїздити до Кам'янця-Подільського побоялися. А от білоруси таки приїхали. Мама юної тенісистки каже, подолавши 700 кілометрів, не пошкодували. Все дуже подобалось, подобався фестиваль, дуже організація, просто на вищому рівні. Дуже подобався ваш міст, зелений, переізбиток кислорода у нас просто. Вот. Так що я думаю, що ми проведемо великолепну рекламу, і на наступному фестивалі сюди приїде багато білорусів. Пані Ольга розповідає, свою Дар'ю віддала у теніс, бо у сусідній країні бути спортсменом престижніше, аніж у нашій. Їй буде гарантовано поступлення в вище учебне заведення на бюджет, їй будуть гарантовані якісь льготи. Сама ж Дар'я так далеко у майбутнє не заглядає. Дівчинці просто подобається грати і вигравати. Прыжок, замах. И вот так же слева. Ага, а если этого не сделать, что будет? Ну, мяч либо в аут полетит, либо он в сетку полетит. Если ты не закрутишь ракетку, он полетит в сетку. Если ты наоборот вот так сделаешь, то он полетит в аут. Грати у теніс Дар'я почала ще з 5 років. Нині, розповідає, вже об'їздила чи не всю Білорусь. Каже, шкільним оцінкам спорт не заважає, хоча тренування займає дійсно чимало часу дівчинки. По понедельникам и по пятницам я занимаюсь 3 часа, а вторник 2 часа, в среду 1,5.
Організатори ж обіцяють від цього року започаткувати традицію тенісного фестивалю і сподіваються, що до того часу війна на Сході скінчиться і іноземці не боятимуться їхати до нашої держави. А ще цієї неділі згадують тих, хто помер від СНІДу. Ми також доєднуємося до заклику допомагати ВІЛ-позитивним жити нормальним життям, вільним від дискримінації. До зустрічі за тиждень на нашому телеканалі.